Поетичною акцією вшанувала Тараса Шевченка тернопільська молодь. Твори Кобзаря читали під патріотичне піаніно біля пам'ятника великому українському поету. Мистецький захід «Борітеся, поборете» проводять уже другий рік поспіль. Його особливістю є те, що усі бажаючі не тільки можуть прочитати поезію Кобзаря, а й послухати гру на революційному піаніно. Воно, скажімо так, було постраждало в Тернополі під час штурму адміністрації. Воно там знаходилось, там кришку були розбили, кнопки були порвані, струни полопали. Але, ну, в принципі, деякі деталі ми купили, його відремонтували, воно цілком в хорошому стані робочому. Поки між акціями різними, тому що ми його залучаємо на різні акції, не лише до пам'яті Шевченка, от, воно зберігається вдома. Кожен охочий отримав аркуш зі словами текстів, що лунали, та читав поезії у мікрофон. Захід привернув увагу не тільки молоді. Тут були присутні три покоління. Тараса Григоровича Шевченка я полюбив ще, коли був маленьким хлопчиною. Можливо, ще з того часу, як забрали батька. Бо мати, коли читала, я не знав, яку книжечку вона читає. Я запитую, чи мама, а що ж ви, чому ви так плачете? Що ж ви за книжечку таку читаєте? А вона каже, дитина, така була людина, також хлопчина, який бідив свій час. І така ж, він добивався тої правди, приглядався до того всього, яка то несправедливість, що він такий талановитий, а не мав за що жити. Видатний поет, має чудові вірші, які українці вивчають в школі з маличку. Ну, напевно, варто вшановувати як кожного року. Тарас Григорович Шевченко, мені 13-й минало. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. То йди так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Почитати вірші Тараса Шевченка під час акції міг будь-хто із тернополян.